Є знижки представляють вересневі знижки на Amixin IC. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Як зекономити під час користування банківськими послугами? Щочетверга у нашій постійній рубриці «Фінанси на сніданок» ми розповідаємо різні лайфхаки, як не витрачати зайвого і навіть заробити, здійснюючи щоденні покупки. У сьогоднішньому сюжеті ми зібрали найкращі поради експертів. Далі детальніше. За більш ніж 2,5 роки повномасштабної війни українці відчули, як бойові дії впливають на економіку. Незважаючи на те, що вона вже оговталася від шоку після вторгнення Росії, життя в країні значно подорожчало. Ціники полізли вгору практично на все. Додали в ціні і банківські послуги. Кияни нарікають, чи не найбільше незручностей відчувають під час переказів коштів. Коли ти переводиш там гроші, комісійна сума велика. І тому іноді мені навіть приходиться зняти готівку з свого банку для того, щоб покласти її на іншу карту в інший банк. Ну, незручно і несправедливо, так сказати. І так маленька пенсія, ще віддаєш відсотки за те, що ти там присилаєш. Силаєш кошти навіть дітям, чи, допустим, рідним там, чи тобі. Бувало, стикалася, що комісія є, коли ти там з карти на карту переводиш, тому в основному вибираєш користуватись там, де немає комісії. Ну, плюс кешбек підключається, ну, такі різні моменти, щоб якось почувати більш позитив від цього. Проте експертка з банківських послуг Юлія Мороз каже, комісія за переказ коштів є не в усіх банках. Якщо уважно ознайомитися з пропозиціями, можна легко знайти безкоштовні перекази з карти на карту, зняття готівки і нульову плату за обслуговування. Більше того, банки нерідко пропонують і вигідний кешбек. Банки часто об'єднуються зі своїми партнерами, з мережами великих супермаркетів для того, щоб запропонувати своїм клієнтам цінні знижки і кешбеки аж до 50% на окремі товари або навіть до 10 гривень на літр пального. Також багато банків зробили спеціальні пакети пропозицій для наших ветеранів та їх сімей. Без переплат нині можна взяти і кредит. Деякі банки пропонують позику із чималим пільговим періодом. Пільговий період – це період, коли ви, як клієнт, розрахувалися карткою, взяли гроші у банку і за цей період ви не сплачуєте банку процентів. Основне – це загасити цю суму протягом пільгового періоду. На ринку є такі пропозиції цікаві навіть до 100 днів. Якщо ви плануєте взяти кредит готівкою, тут необхідно бути уважними під час його оформлення. По кредитах готівкою завжди рахуйте загальну вартість обслуговування, бо досить часто буває так, що здавалося б низька щомісячна комісія, коли ви перемножите її на 12, перетворюється в досить значну суму. Завжди виясняйте у вашого банку, на яку суму нараховуються відсотки. Іноді це буває від суми видачі кредиту, іноді від суми заборгованості. Звісно, що другий варіант вам як клієнту, він більш вигідний. Економити свої кошти можуть і підприємці. Для цього необхідно дотримуватися кількох порад. Ключовий момент – це вартість обслуговування. Запитуйте у свого банку, скільки чи змінював банк тарифи протягом воєнного стану. Якщо змінював, то як часто. Традиційно для ФОПів, для них важливо вартість перерахування з рахунку ФОП на приватний рахунок. Тому шукайте пропозицію від банку, де така опція безкоштовна. І, звичайно, готівка, знову ж таки, як для приватних осіб, так і для підприємців, важливо, щоб в рамках якогось ліміту мати таку опцію безкоштовного зняття з рахунку. Також експертка нагадує, що нині більшість банківських послуг доступні онлайн у застосунку банків.
Потрібна дуже складна операція. Є досвідчений хірург, який не побоїться ризикнути. Прем'єра на 1+1 Україна. Такі операції роблять за кордон. Забудь про протокол. Лишиш. Якщо з пацієнткою щось станеться, ти точно не будеш винна. Асистентом візьмеш? Візьму. Ти спаде. Кривий нічого не розуміє. Треба прискоритись. Ти мені довіряєш? Довіряю як собі. Але про те, що їдеш ти, ніхто не повинен знати. Особливо, куди ти їдеш. Жіночий лікар. Нове життя. 2. Прем'єра. З понеділка по четвер. О 20:00. На 1+1 Україна.